То були часи, коли ти просто кудись біжав і щось робив, ти не думав про завтрашній день, ти просто робив щось сьогодні, те, що від тебе вимагала ситуація. Ну, тоді ситуація від нас вимагала підірвати цю дамбу. Це був початок Великої війни, перший тиждень, коли окупанти впритул наблизилися до столиці. І якщо в районі Ірпеня перейти одноіменну річку змоги у них не було через підірваний міст, поблизу Мощуна, де річка була мілководною, росіяни один за одним наводили понтони і за їхньою допомогою перекидали ближче до Києва техніку і людей. Це було 7 березня. Я приїхав на ОКП групування міста Київ. І ми думали, які засоби, які заходи зробити для того, щоб зупинити противника. Сил та засобів стримати багатотисячні колони противника, згадує тодішній командир 72-ї механізованої бригади, яка обороняла Київ, на той час уже не було. Єдиним союзником та помічником могла стати велика вода з Київського моря. Було прийнято рішення близько опівночі, що все-таки до світанку потрібно підірвати шлюзи Козаровицької дамби. Це звідки Ірпінь перекачувався в Київське море. Комбат сказав, ну це така задача на зірочку. Кажу, ну колись отримують зірочку. Виконати задачу правимо на державні нагороди. Насправді цю дамбу вже підривали 25 лютого, на другий день Великої війни. Але той перший підрив був мінімальним. Була думка, що воду треба повільно спускати. Із-за того ж зробили перший підрив, грубо кажучи, на одну четверть, на чверть площини всього шлюзу цієї заслонки. І вода пішла. Пішла вода, вона досить непогано пішла, вона почала набрякати, почав торф'яник, який на берегах Ірпеня. По суті, само затоплення відбувалось шляхом, в першу чергу, напитування торф'яників. Тобто він як губка вбирав. Ну і, звісно, це була 100% перепона руху будь-якої техніки, не тільки гусеничної. Вони там робили спроби, звісно ж, загрузали. Але до кінця ця ідея не спрацювала. Один зі шлюзів поблизу Мощуна завадив воді йти далі. Саме неподалік цього села окупанти і кинули понтон, який міг допомогти російській армії увірватися в столицю. Я точно пам'ятаю, що 7 березня навели понтон, через які вже переправляли, скажімо так, техніка переправилась на сторону нашого берега, берега Києва. На той час, я думаю, там угрупування було ну, не менше, ніж 1020, отут, на цьому невеличкому клаптику. Ну, а самі мужчини, відповідно, заходили, там заходили спіци, заходили 331-й полк Костромський. 7 березня командування оборони Києва ухвалило нове рішення – підірвати один зі шлюзів Козаровицької дамби. Не пошкодити, а саме підірвати, щоб затопити поля довкола Києва великою водою. К нам підійшов командир, каже, скільки вам потрібно вибухівки? Такі, ну, багато. Я дам вам багато. Кілограм 400, 500, легко. Отакі, півтори-дві тонни. Це дамба. Які ще 400 кілограмів? Ви її що, пошкрябати збираєтесь? Це була геть інша ситуація, ніж 25 лютого, коли сапери вперше підривали бетон. 7 березня протилежний берег річки Ірпінь був насичений росіянами. Причому спецами, які влаштували на берегах Ірпеня спостережні пункти і стежили за найменшими рухами довкола дамби. Це було майже самогубство, визнає Олександр. Привезти вночі на дамбу сотні ящиків з вибухівкою, перенести її під шлюз, закласти і підірвати. І все це під носом у ворога, у сотнях метрів від росіян. Операцію повинно було виконати до світанку. Поки ми сюди доїхали і війшли в взаємодію з батальйоном ОУН та 72-ю бригадою, другим батальйоном, це вже було після 4-ї години ранку. Скоро мав бути світанок. Безпосередня близькість з терористами Російської Федерації дуже ускладнювало виконання завдання.
підігнали КАМАЗ, щоб вигрузити цю кількість вибухівки. Це були сотні ящиків, в ящику 25 кілограм тротилу. Також був Змій Горинич, так називаємо і в народі, це пластит, ще міцніша вибухівка. Їх, тих, хто брав участь у цій операції, врятував густий туман і відсутність в окупантів гарної оптики, яка могла б бачити через нього. Сама природа допомогла саперам непомітно замінувати шлюз і підірвати його. У вас точно всі повиходили оттуда? Потужний вибух шокував не лише окупантів, які геть не чекали такого розвитку подій. Олександр досі не розуміє, як їх не прибило багатотонними бетонними брилами, які злетіли у небо, а за кілька десятків секунд почали приземлятися довкола армійців. Втім, після першого шоку від вибуху на армійців чекав другий. Сотні кілограмів вибухівки не зруйнували шлюз дамби. Вода не пішла. І тут ми зрозуміли, що вода не тече. От, ну, немає цього журчання. До кінця шлюзи не були відкриті. Потрібен був ще один підрив, але вже світало. І захисники були у росіян як на долоні. Утім, це не вплинуло на рішучість армійців. Дамбу потрібно було підірвати за будь-яку ціну. От за цей переломний момент якраз хлопцям і цьому саперу 72-ї бригади, ну, ось вони зробили щось героїчне. Вони сказали, ми туди підемо ще раз. А все, вже вставало сонце. Ольга Калиновська, Яна Холодна, Сергій Новіков, Орест Пона, Олексій Тищенко, «5 канал». Продовження цієї історії дивіться у суботу, 23 березня, у час новин підсумки о 21-й. Ну і про оборону наших днів. Цілодобово і без вихідних. Рови, шанці і спеціальні бетонні пункти зводять у Запорізькій області. Такі фортифікації допоможуть захистити армійців, скажімо, від стрілецької зброї чи артилерії. Ладують довкола і так звані «зуби дракона» і протитанкові рови, щоб російська техніка не змогла просуватися. Денис Розенков продовжить. На Запоріжжі тривають роботи із зведення фортифікаційних споруд. Кранівник Володимир саме відвантажує бетонні блоки, з яких монтуються укриття для військових. Тут працюємо на благо України. Це укріплення, щоб ніхто ні від чого не пострадав, ніяких осколків, нічого не прилетів. Будівництво лінії оборони навколо обласного центру почалося ще з початком повномасштабного вторгнення. Роботи тривають цілодобово без вихідних. Цілодобово майже ведуться роботи по будівництву оборонних споруд, як військовими, так і цивільними підрядниками. Звичайно, деталі ми розкривати цієї роботи не будемо, але копаємо цілодобово, робимо зовсім несподівані речі для ворога, майже цілодобово великою кількістю людей. Усі роботи здійснюються під керівництвом військових. Вириті траншеї мають обладнати дерев'яною палубкою, а ВОПи, зводні опорні пункти, матимуть протикумулятивні засоби. На даному зводному опорному пункті відрито траншеї і встановлюються вогневі споруди і споруди для захисту особового складу. Захищають від артилерійських боєприпасів, від стрілецької зброї. Українські військові стверджують, усі фортифікаційні роботи ведуться за стандартами НАТО, найважливіший критерій яких – безпека особового складу. Додатково перед укріпленням встановлюють габіони. Це різновид загороджувальних конструкцій, виготовлених із міцної металевої сітки. Проти важкої техніки застосовують протитанкові рови та бетонні трикутники, так звані «зуби дракона». Ну, ще буде от з'єднуватися між ходами сполучень траншей.
воно буде ще все обсипатися. Зверху також буде досипатися ґрунтом. По бокам будуть встановлюватися блоки габіонів, а на саму раму бетонних оцих плит буде наварюватися кумулятивна решітка. Наразі армійці не розкривають місця та довжину фортифікаційних споруд. Це саме лінії оборони, кількість та довжина яких не мають бути розкриті на загал. На рахунок довжини можу вам сказати, що суцільно. Просто суцільно. Стараємося робити якнайменше пробелів, щоб не було відкритих участків, щоб противник не зміг от проскочити між зводними опорними пунктами. Роботи ще тривають, але військові вже переконані, у ворога не буде жодного шансу протиснутися вперед. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.